Вітаю! У Києві 20-та, а в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Їх величності – префекти. Чим обурив нардепів президентський проєкт децентралізації? Тракторами по історії, хто розорав давні кургани на Черкащині і чи буде покарання за вандалізм? Замість санкцій, чому Ізраїль погрожує Ірану авіаударами і коли їх можуть завдати? Кому роботу? Навіщо Німеччина відкрила ринок праці для робітників за меж Євросоюзу? Префекти, призначені президентом, замість міст і селищ, територіальні громади та округи, статус яких можна змінити окремим законом, як і устрій області. Це основні зміни, які запропонував президент у своєму проєкті децентралізації. Чому парламентські фракції проти цієї ініціативи, розкаже Ксенія Барвіненко. Президентську ініціативу нардепи обговорювали ще до Нового року. І ось нарешті законопроект з'явився на порядку денному. Але розглядати його обранці не поспішають. Усі фракції, окрім монобільшості, проти. Застерігають, такий закон може повністю знищити місцеве самоврядування. Ми отримуємо новий феодальний лад, тому що префекти, як нові наглядачі за дотриманням законності, отримують такі повноваження, що тепер до них будуть йти домовлятися мери, депутати, щоб отримати лояльність зі сторони префектів. Це буде наслідком змін до Конституції. Також про особливий статус Донбасу було дуже багато розмов. Немає тут такого формулювання, але є статус адміністративно-територіальних одиниць, визначається лише законом. Тобто ми прибираємо запобіжник в 300 голосів, тепер можна ліквідовувати, об'єднувати області, міняти не лише їхні назви, а їхній статус, особливість врядування в цій області. В опозиції ініціативу назвали спробою поставити так званих «смотрящих» від президента у кожній області. Дуже велике протистояння, тому що люди розуміють, що робиться. Люди розуміють, що їх знову заганяють в якусь політичну цензуру, якесь стойло, і дуже багато протесту проти цього закону. Тому що таким чином поводитись місцевими органами влади, коли можна будь-якого мера, керівника обласної ради відсторонити на підставі рішення префекту або пропозиції префекту, тобто якісь є смотрящі за областю або за громадою, який вирішує, буде цей керівник працювати, якого обрали люди, чи ні. Це прямий шлях до волюнтаризму і авторитаризму. Це абсолютно неприйнятна ситуація, це не децентралізація, а подальша централізація і політична цензура. Тому ми категорично проти такого вигляду законопроекту, і ми не будемо за нього голосувати, ми будемо проти. У монобільшості ж заявляють, повноваження префектів визначать окремим законом. Але пізніше. Префектів ще не було. І якщо на сьогодні їх наділити, знаєте, без кордонів від такими можливостями, коли вони зможуть, наприклад, зупинити будь-яке рішення, яке вони вважатимуть неконституційне, або відсторонити будь-якого голову, якого вони будуть вважати такими, що порушує Конституцію і основні закони України, то це неправильно. Вони мають мати чіткий перелік тих питань, до яких компетенція їх буде відноситись. Та історія внесення законопроекту на розгляд не минула без скандалів. Напередодні профільний комітет отримав текст документу та поправки до нього з купою помилок. Виявилося, що проєкт закону, який був поданий президентом України, якраз про зміни до Конституції, просто вдумайтеся, зміни до Конституції, він був поданий з помилками. Тобто сам текст закону не відповідав тій таблиці порівняльній, яка була подана разом з цим текстом закону. І замість того, щоб пройти правильно по процедурі, замість того, щоб подати на заміну новий законопроект, президент просто пише листа, що ой, ми там трошки помилилися, змініть закон на сайті Верховної Ради. Це кричуще взагалі порушення будь-яких процедур. Врешті документ вирішили не розглядати. Така ж сама доля спіткала і законопроекти про легалізацію грального бізнесу. Їх поставили на повторне друге читання, адже минулого разу направили на доопрацювання в комітет, щоб врахувати основні зауваження обранців – про вік гравців та розміщення казино. Дві принципові речі. Перша річ – це вік гравця від 21 року. Було 18 років, це було неправильно, це викликало в нас сумніви. Друга річ – це прибрати гральні заклади з
вулиці. Тобто гральні заклади в окремих будівлях, що сьогодні розташовані на території наших міст, більше цього не буде. Не буде в торгово-розважальних центрах, не буде в будь-яких приміщеннях, буде лише в готелях, тільки в готелях. Така практика є за кордонами, ми її вважаємо слушною. Але, на думку нардепів, після доопрацювання законопроект став ще гіршим. Спочатку пропонували, що розміщувати казино будуть лише в 5-зіркових готелях. Тепер планку знизили до 3. Нам пропонується, після прийняття закону на наступний день 250 ігрових залів відкриється в Харкові. Чому? Тому що така кількість готелів на даний момент, які мають 3 і вище зірок. 80 в Тернополі, понад 50 в Франківську. І доступ буде для будь-якої людини, яка здатна заплатити, умовно кажучи, в середньому 500 гривень за ніч. Тобто просто показати, що вона в цей готель офіційно потрапила. Та й роботу онлайн-казино в документі ніяк не врегулювали. Неліцензійна діяльність віртуальних казино, гральних апаратів і всього іншого. Тобто, на мій погляд, фактично всю націю підсадять під страшну, на страшну голку, якою хворіють по оцінці Міжнародної організації охорони здоров'я 6% населення. Коли остання копійка з хати буде нестись в гральні заклади або в казино. Це найстрашніше, що можна тільки собі уявити. Доходи, які вони планують в бюджеті, люди, це мізерне в порівнянні з тим, які втрати будуть і бюджету, і морального стану суспільства. Благодаря вашим правоохоронительним органам закрили всі нелегальні казино в Україні. Ви показали і продемонстрировали, що ви в состоянии сьогодні побороти ту заразу в нашій країні. Что вы в состоянии сегодня искоренить горный бизнес, нелегальный горный бизнес в Украине. Так, пожалуйста, доведите это начатое дело до конца. Избавьте Украину от этого порока, от этой заразы и нечисти, которую пытаются в нашу страну сегодня, как на свалку, притащить разные международные компании. Коли законопроекти знову внесуть у порядок денний, невідомо, адже до кінця сесії у нардепів лишилося 2 дні, а у планах ще з десяток непроголосованих ініціатив. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер. Якою буде доля урядового законопроекту щодо внесення змін у трудовий кодекс, до самого вечора вирішували у парламентському комітеті соцполітики. У доцільності запропонованих поправок депутатів і профспілки запевняв міністр економрозвитку Тимофій Милованов. Автори альтернативних законопроєктів виступили проти урядового варіанту. І зрештою комітет проголосував за те, щоб створити робочу групу і внести поправки у кабмінівський проєкт. Захист прав на рівні індивідуальному. Тобто ми кажемо, що держава має забезпечити загальну рамку, а далі індивідуальні трудові угоди. І ми бачимо в опитуваннях, що люди це підтримують. Ідею конкретної угоди для себе прописано, в якій буде все чітко написано, людям подобається. Інша сторона пропонує ідею, що ми пропишемо все в законі. Але світ і особливо наші конкуренти в Європі, які забирають наших працівників, досить швидко рухаються. Ми не встигаємо з такою швидкістю адаптувати закони, тому нам потрібна гнучкість на ринку праці. Як зупинити міграцію, щоб люди, робочі люди, не уїжджали з країни, а знайшли собі роботу тут? Як сьогодні легалізувати зайнятість в Україні? І як, звісно, привлечь інвестиції, модернізувати підприємства і створювати висококачественні робочі місця в нашій країні? А також питання решения задолженности по заработной плате. Потому что, задавая эти вопросы сегодня министру экономики, мы не получили ответ ни на один из них. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовила альтернативный проект трудового кодекса, подготовленного вместе с профсоюзами, проговоренного вместе с работодателями. И, в принципе, мы имеем понятную позицию, что в первую очередь трудовые отношения должны защищать позицию работников в нашей стране. Сім'ї загиблих в авіакатастрофі в Ірані отримують по 200 тисяч гривень протягом тижня. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. Одноразову грошову допомогу держава надасть із резервного фонду. Також прем'єр зазначив, що проконтролює усі страхові виплати згідно з міжнародним правом, а це, за розрахунками урядовців, близько 345 тисяч доларів для кожної родини.
Уряд призначив нового голову Національного агентства із питань запобігання корупції. Переможцем відкритого конкурсу на цю посаду став Олександр Новіков. Йому 37 років, має юридичну освіту та працював в органах прокуратури понад 10 років. Згідно з офіційною інформацією, Новіков не є членом жодної політичної партії. В державі корупції більше не буде. Ми дуже рішуче налаштовані, кожен день на кожному рівні в міністерствах, відомствах працюємо над тим, щоб люди, які цього ще не зрозуміли, максимально швидко пішли з державної служби. Ну і, власне, ніколи сюди не поверталися. В цьому інструмент НАЗК для нас є дуже важливим і принциповим. Мільйонні премії високопосадовцям розкритикували у Конфедерації профспілок. Її лідер Сергій Каплін нагадав про провальну діяльність «Нафтогазу», а також про відсутність програми власного газовидобутку. І заяву одного із очільників компанії про корупцію в ній. Що їм нема за що платити ці премії. По-перше, підписані угоди з Росією є кабальними і провальними для України. 60 мільярдів кубів у цьому році – це вихід приблизно на невеличкий заробіток. 40 мільярдів – це нуль з від'ємною синергією, тобто ми будемо втрачати до бюджету колосальні гроші. Друге, запущено турецький поток. Кожного року Україна буде втрачати 15 мільярдів гривень. Я вважаю, що ті кошти, які вони хочуть направити на премії керівництва «Нафтогазу», потрібно направити вчителям, лікарям, на будівництво доріг, на розвиток нашої інфраструктури, на підтримку охорони здоров'я і освіти, на децентралізацію. Наслідок обстрілів на Донбасі сьогодні загинув український військовий. Ворог активно застосовував міномети заборонених калібрів, бойові безпілотники та навіть важку артилерію. Від початку доби бойовики вже 9 разів відкривали вогонь на різних напрямках. Про ситуацію поблизу окупованого Донецька розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції за Авдіївкою, так звана Авдіївська промзона, це виглядає як лабіринт розбитих будинків та потрощених кулями і осколками парканів. Періодично ми чуємо поодинокі постріли та кулеметні черги. Таке тут постійно. Іноді гатять і більшими калібрами. Поки нас ведуть до нульових окопів, на сусідню позицію прилітає черга з автоматичного гранатомета. Що це було? АГС. Це по нам, скоріше всього, по моноліту. Выстрелы семерки с той стороны приблизительно. Одиночными работают, вытягивают. Они вытягивают, пулеметчик или стрелок вытягивает. А когда начинаешь работать по стрелку, вот видите, работает. Начинаешь отвечать, работает по тебе снайпер. То есть там с той стороны по вышкам сидят снайпера. Таку ситуацію військові називають відносним затишчям. Якщо немає шквального вогню, масованих обстрілів і не стріляє артилерія з мінометами, це вже тиша, кажуть бійці. По сравнению там з якими-то сильними пострілушками, так, це взагалі тишина. Ми сидимо, знаєте, іноді навіть так розслабляють, що самому потім страшно становиться. Та зовсім розслаблятися тут не можна. Відстань до ворожих позицій звідси подекуди менше, ніж сотня метрів. Кричать нам по вечорам, коли даємо відповідь, кричать, які ми. Укропи хороші. Питались, виходили, але не підпускаємо. Даємо адекватний завжди відповідь, завжди на місці, завжди бдімо. Володимир родом з Донеччини. Його рідне місто було в окупації, але зараз підконтрольне Україні. Для нього ця війна та руйнування довкола сприймаються гостріше. У висловлюваннях хлопець себе не стримує. Не хочу, щоб мою землю всякі чурки роздирали. Україна має бути Україна і залишатися Україна. Нам не треба ніякі кацап'ю, яка лізе сюди. По закінченні свого першого контракту військовий планує одразу підписувати наступний. І так до остаточного звільнення своєї батьківщини. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Йорданські пампухи для бійців на Донбасі. Львів'яни приготували гостинці для військових на Сході. Понад 2000 запашних булок і 150 метрів кров'янки. А ще фрукти, теплі речі і медикаменти. Усе доправлять у найгарячіші точки фронту, куди зазвичай волонтери не доїжджають. Процес підготовки бачила Христина Гашенко. Готувати передачу бійцям на передову львівські волонтери почали заздалегідь. Робота кипить.
Вже понад 1000 пампухів готові. Кров'янка також. Все в процесі. За один день львів'яни приготували 150 метрів кров'янки, потім її порізали та упакували. Там є гречка, цибулька смажена, під гарлями тушили, смажили, кров. Це все вимішували, сіль, перець, начиняли тим в кишку. І тоді вже готову безпосередньо зроблену кишку ми її відварили. І тепер ми її заморозили, щоб вона свіженькою приїхала до наших хлопців на схід. Також на додаток до святкового гостинця волонтери напекли 2100 пампухів із вишнею та маком. Хлопці, які проходять службу на сході, які воюють, знають, що таке для них свято. Йорданські пампухи самі смачні. І тому хлопці, щоб відчули, що вони є наші хлопці, що вони будуть так святкувати традиційно, як ми вирішили їм зробити отаке свято. Готувати для бійців на передовій не важко, розповідають волонтерки. Це вже не перший досвід. До Дня Миколая львів'янки відправили на фронт 12 тисяч вареників. Там є якісь тушонки, є якісь макарони, гречка, м'ясо, але домашнє вони там не можуть приготувати. Вони дуже сумують за такою їжею. І ми, галицькі жінки, збираємося в кубку, складаємо список продуктів, шукаємо спонсорів, які допомагають лише продуктами. Коштами ми нічого не беремо. Разом із кров'янкою та пампухами волонтери передадуть на схід спецодяг, медпрепарати та понад пів тони фруктів. Зима, молоді хлопці, які потребують також вітамінів, вітамінос. І ми з їхнім проханням відправляємо їм яблука, мандарини, банани, апельсини. Усе спаковане вантажить в авто, котре й вирушить у зону ООС. Михайло, ти забрав? Бери ще мандарини, Михайло. У маршруті волонтерів 20 точок на лінії зіткнення. Основна маса того, що переважно везуть, воно якби відфільтровується вже на перших лініях. І відповідно ті, хто в кінці до них майже або бояться довозити, або зв'язано з тим, що просто вже менше лишається. Тому наша ціль завжди доставляти найближче до лінії розмежування тим найбільше потребуючим солдатам. Дістатися з пакунками до зони ООС волонтери планують уже сьогодні. Наступного разу бійцям на передову львів'яни запланували приготувати яворівський пиріг та маківник. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Кілька країн НАТО виступають проти участі України у програмі розширених можливостей Альянсу. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Хто і чому проти, розкаже Олена Абрамович. Офіційну заявку на приєднання до програми розширених можливостей НАТО Україна зробила у листопаді. Тепер український віце-прем'єр Дмитро Кулеба приїхав до штаб-квартири Альянсу нагадати про прохання Києва і попросив почати офіційний розгляд. Проте виявилось, кілька країн-членів НАТО проти приєднання України до клубу. Хто саме, Дмитро Кулеба не уточнив, проте запевнив, з ними ведеться робота. Ми працюємо з ними тут, в Брюсселі, ми працюємо з ними в їхніх столицях і ми працюємо з їхніми послами в Києві. На всіх рівнях ця робота ведеться. Якщо раніше головним противником ініціатив України в НАТО була Угорщина, то тепер з Будапештом налагоджується конструктивний діалог, запевнив Кулеба. І перешкоди висувають інші країни. Як швидко вони будуть усунуті, невідомо. Проте Кулеба запевнив, що приєднання до програми розширених можливостей стане головним завданням і досягненням 2020 року у співпраці з НАТО. Мова йде про тісне партнерство, наближене до членства. Наведу вам простий приклад. Іноді, коли союзники планують навчання, вони визначають, що учасниками навчань будуть країни-члени і країни-учасники цієї програми. І ти автоматично випадаєш зі списку учасників програми, тому що ти не є її частиною і не береш участь в навчаннях. Якби ми вже були учасниками цієї програми, то у контексті ситуації зі збиттям нашого літака в Ірані ми б могли швидше отримати якісніші розвідувальні дані від наших партнерів. Зараз перевагами програми користуються Грузія, Швеція, Фінляндія, Австралія та Йорданія. Вони мають доступ до низки ініціатив НАТО, таких як проведення спільних операцій та навчань. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Іран не має наміру укладати нову ядерну угоду та критикує Європу за запуск механізму врегулювання суперечок у рамках цього договору. Утім, Велика Британія, Франція та Німеччина відступати не планують. Вони хочуть унеможливити отримання Тегераном ядерної зброї. Про все докладно розкаже Світлана Чернецька. Іранські ядерні технології знову в центрі світової уваги. Країна відмовилася від усіх обмежень щодо виробництва збагаченого урану. А це означає, що Тегеран знову на шляху до отримання ядерної зброї. Європа ж має твердий намір не допустити цього. Ми запускаємо механізм урегулювання суперечок, оскільки Іран порушив мету ядерної угоди. Ми робимо це, щоб змусити цю країну повернутися до певного виконання погоджених умов. І закликаємо Іран врятувати угоду і використати цей момент як нагоду запевнити світ, що їхні ядерні наміри виключно мирні. Велика Британія, Франція та Німеччина зробили кардинальний крок, адже запуск механізму урегулювання суперечок найімовірніше призведе до поховання ядерної угоди з Іраном. Її погодили 2015-го. В обмін на скасування економічних санкцій Тегеран погодився обмежити свою ядерну програму і надав міжнародним експертам допуск до своїх ядерних об'єктів. Ми переконані, що досягти компромісу можливо. Ми не можемо просто сидіти і спостерігати, як Іран заявляє, що не виконуватиме своїх зобов'язань, тож змушені діяти. Загалом на розв'язання проблеми відведено трохи більш ніж місяць. Цим опікується спільна комісія, до якої входить європейська трійка, ЄС, Росія, Китай та Іран. Втім, Тегеран вважає звинувачення на свою адресу юридично необґрунтованими і закликає не знецінювати нинішньої угоди. Це найкраща ядерна угода за тривалий період часу. Я кажу це з усією скромністю, адже причетний до її укладання. Це справді одне з небагатьох вагомих досягнень багатосторонньої дипломатії. Тегеран почав порушувати умови домовленості ще півтора року тому, коли США вийшли з угоди. А після вбивства Сполученими Штатами іранського генерала Сулеймані на початку місяця фактично відмовився від усіх зобов'язань. Тепер Європа дедалі більше схиляється до можливості укладення нової ядерної угоди з ініціативи Сполучених Штатів. Наразі невідомі жодні деталі нової ядерної домовленості, яку готують у Вашингтоні. Утім, уже зрозуміло, документ буде набагато жорсткішим. Він абсолютно унеможливить отримання Іраном ядерної зброї та серйозно обмежить його ракетні програми. Тож шанси, що Тегеран погодиться на такі умови, мізерні. А отже, протистояння триватиме й далі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Іран уже на порозі створення ядерної зброї. Про це повідомляє ізраїльська розвідка. Заява викликала багато галасу на Близькому Сході. Ізраїль сповнений рішучості, мовляв, якщо на Тегеран не вплинуть санкції, проблему вирішать інакше. Як дізнався Антон Готліб? Щорічний звіт військової розвідки – річ рутинна і зазвичай сенсації не містить, але цього року викликала справжній резонанс. У документі вказано, через рік Тегеран отримає матеріали, необхідні для створення ядерної бомби. Ще рік буде потрібен для створення ракети, здатної нести ядерний заряд. Якщо це трапиться, ситуація на Близькому Сході зміниться кардинально. Навіть якщо це буде ракета, здатна пролетіти тільки 3000 кілометрів, в зоні ураження опиниться Крим Ізраїлю, усі країни Перської затоки. Це, як мінімум, спричинить шалену гонку ядерних озброєнь, тому що всі сусіди Ірану відразу захочуть володіти такою бомбою. Після виходу США з ядерної угоди з Іраном, Ісламська Республіка відразу почала збагачення урану, не вважаючи себе обмеженою ніякими зобов'язаннями. Ізраїль давно заявляв, що Іран і так продовжує роботи і створення бомби, незважаючи на усі угоди. Для доказу цього розвідка Мосад провела одну із найблискучіших операцій у своїй історії. Агенти викрали ядерний архів прямо із Тегерана. Ми абсолютно точно знаємо, що відбувається з іранською ядерною програмою. Іран розраховує отримати ядерну зброю, але я повторюю, Ізраїль цього не допустить. Закликаю лідерів усіх західних країн негайно запустити механізм автоматичних санкцій в ООН.
За свою історію Ізраїль уже двічі позбавляв супротивників можливості отримати ядерну зброю. У 81-му його військово-повітряні сили розбомбили іракський реактор «Осирак», поставивши хрест на ядерних амбіціях Саддама Хусейна. У 2007-му знищили реактор, що будувався у Сирії. Його створювали північнокорейські фахівці. Якщо Єрусалим зрозуміє, що Іран знаходиться в одному кроці від створення ядерної зброї, здатної досягти території єврейської держави, тут ніхто не чекатиме на реакцію світової спільноти. Ізраїльські військово-повітряні сили вже давно відпрацювали сценарій нанесення ударів по цілям, значно віддаленим від території єврейської держави. До того ж, по неофіційним даним, досягнуто домовленості із Саудівською Аравією, яка готова надати для цього свої аеродроми. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У податковій службі України загальна переатестація усіх працівників. Її оголосив очільник відомства Сергій Варланов. Провести таку перевірку йому доручив прем'єр-міністр. І це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Я нагадаю, там керівника регіонального управління Наталю Чеботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ спіймали на хабарі прокурору. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину із підприємців. Головний податківець прибув сьогодні до Одеси, де призначив нового керівника управління. Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства. І поки головний податківець давав брифінг в Одесі, у ЗМІ з'явилася інформація, що правоохоронці прийшли вже до нього самого. Посилаючись на власні джерела, РБК «Україна» повідомляє, що у Сергія Варланова проводять обшуки СБУ, і нібито це пов'язано із масштабними тіньовими схемами. Проте у самій податковій обшуку Варланова заперечили і уточнили, що ДПС проходить планові слідчі дії у співпраці з СБУ. Депутат Київської облради В'ячеслав Соболєв готовий заплатити 2 мільйони гривень за інформацію про замовника замаху, внаслідок якого загинув його 3-річний син. Депутат зазначив, що якщо таку інформацію надасть поліція, то гроші підуть на технічне забезпечення правоохоронців або інші їхні потреби. За даними власного розслідування Соболєва, в Україні зараз перебувають 2 особи, які причетні до вбивства його сина, але прізвищ він поки що не назвав. Водночас наголосив, що серед підозрюваних 2 колишніх суддів і 2 екс-партнерів по бізнесу. У мене є 100% інформація, що 2 чоловіка причасні к убийству моєго сина гуляють сьогодні в нашій країні. У мене є информация, что как минимум 1 работник правоохранительных органов был в полном контакте с людьми, которые выполняли заказ непосредственно. Если кто-то нам предоставит информацию, подтверждающую заказчика, опять же, мы с женой приняли решение. Мы готовы выплатить вознаграждение в размере 2 мільйонів гривень. Благодійну акцію «Червона лінія життя» оголосили у Харкові. Людям пропонують стати донорами крові. Потім із плазми зроблять препарати для онкохворих дітей і безкоштовно передадуть до лікарень. Як харків'яни відгукнулися на цей заклик, бачила Світлана Шакера. До Харківського обласного центру заготівлі та переробки плазми крові вже зранку йдуть люди. Сьогодні, якщо ми здадимось, спасемо якогось дитину або якогось дорослого чоловіка, я думаю, і нам буде приємно, і комусь, якого ми спасемо. Спершу медогляд та експрес-аналіз крові.
Ми дивимося, це гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і гематокрит. Терапевт дивиться на ці показатели і далі вже робить вивод, годиться чоловік для здачі крові чи не годиться. Сьогоднішні відвідувачі приєдналися до благодійного проєкту «Червона лінія життя». Волонтери безкоштовно здають кров, яку потім відправлять до київського заводу, де з плазми виготовлять препарати і передадуть до лікарень. В умовах недофінансування галузі охорони здоров'я пацієнт отримує безкоштовно лікарські засоби і лікарня безкоштовно також отримує ці лікарські засоби. Але взамін ми просимо нам дати безоперативних донорів, які б ми могли тут взяти плазму і відправити на цей вітчизняний завод. Медики кажуть, хочуть привернути увагу і запросити до донорства, бо деякі препарати не можна штучно синтезувати. Їх виготовляють лише з плазми крові. І ці ліки вкрай потрібні. Тільки з неї виходить альбуміни, імуноглобуліни. Діляться унікальні препарати, які применяються для супроводження лічення онкологічних хворих, гепатопротектори, губки спеціальні, які применяються для хірургічних операцій, які обладають кровоостанавливаючим ефектом. Донори-новачки здають по 650 мл плазми, досвідчені – по 800. Увесь зібраний матеріал спершу заморозять, перевірять на наявність інфекцій і в спеціальних боксах відвезуть на переробку. В обмін на донорську плазму отримують ліки для онкохворих дітей. Для маленьких пацієнтів вони будуть безкоштовними. Така допомога необхідна, бо коштують такі препарати до 8 тисяч гривень. Присоединились к правильному благотворительному проекту. Сдаем плазму крови для онкобольных деток, которая будет использована при изготовлении препаратов для больных раком. Сдадим это в 16-ю городскую больницу, в отделение онкобольных, и тем самым внесем свою маленькую лепту в выздоровление деток. Акция бессрочная, и на сегодняшний день может присоединиться к ней каждый. От количества людей, которые сдают плазму, зависит количество тих препаратів, які отримують безплатні дітки. Деякі донори, кажуть медики, повертаються ще, щоб здати кров і, можливо, цим врятувати чиєсь життя. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Російський уряд пішов у відставку. Це сталося після того, як у щорічному зверненні до федеральних зборів президент Путін запропонував зміни до Конституції. Хто тепер керуватиме країною та куди працевлаштувався екс-прем'єр Медведєв, знає Ольга Жидецька. Несподіваний поворот у російській політиці. У щорічному посланні до депутатів федеральних зборів президент Путін заявив про необхідність внесення змін до Конституції країни. Серед іншого, обмежити пріоритет міжнародного права, заборонити держслужбовцям найвищих щаблів мати подвійне громадянство, посилити вимоги для претендентів на президентський пост, а ще передати повноваження призначати уряд законотворцям. Досі це була прерогатива суто глави держави. В соответствии со статьей 111 и 112 Конституции Российской Федерации, президент лишь получает согласие Государственной Думы на назначение председателя правительства России. Предлагаю изменить этот порядок и доверить Государственной Думе не просто согласование, а утверждение кандидатуры председателя правительства Российской Федерации. Ініціативу, яка, власне, передбачає значні перетурбації у російському політикумі, присутні зустрічають оплесками. І от незабаром іще одна сенсаційна новина. Уряд Дмитра Медведєва повним складом іде у відставку. Очевидно, що ми, як правительство Російської Федерації, повинні предоставити президенту нашої країни можливість приймати всі необхідні рішення для цього. И в этих условиях я полагаю, что было бы правильно, чтобы в соответствии со статьей 117 Конституции Российской Федерации правительство Российской Федерации в действующем составе подало в отставку. Заява прем'єра виявилася цілковитою несподіванкою для його підлеглих. Щоправда, за дверима своїх кабінетів вони не залишилися. Усіх міністрів попросили виконувати свої обов'язки аж до формування нового уряду. Очолити його президент пропонує керманичеві Федеральної податкової служби Михайлу Мішустіну. Швидко знайшлося й крісло для тепер уже екс-прем'єра Дмитра Медведєва. Він обійме новостворену посаду заступника голови Ради безпеки, керує якою сам Путін. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».
Німеччина готується відкрити ринок праці. З 1 березня спрощується процедура працевлаштування для громадян країн-нечленів ЄС. Перші фахівці вже приїздять до Німеччини з Мексики. Більше розкаже Тетяна Логунова. Незважаючи на аномально теплу для Німеччини зиму, люди кутаються у верхній одяг і не знімають головних уборів та рукавичок. Лікарня в місті Шверін зустрічає нових працівників. Це медсестри і медбрати, які приїхали на роботу до німецької лікарні з теплої Мексики. Ми дуже раді, що до нас прибули співробітники з Мексики. Ми на них уже давно чекали. Уже трохи знаємо їх з підготовчих курсів. Вони вже навіть говорять німецькою. Усі фахівці – випускники медичного університету мексиканського міста Гвадалахара. Після закінчення навчального закладу ще на батьківщині вони пройшли курси німецької мови, які організували представники Шверінської клініки. Найкраще отримали контракт на роботу в Німеччині. Ми сподіваємося, що вони затримаються в нас надовго, тому прагнемо створити для них комфортні умови, як робочі, так і приватні. Звісно, дім є дім, але ми сподіваємося, що Шверін теж стане для наших нових працівників другою домівкою. Мексиканцям у Німеччині подобається все, окрім погоди. Я щаслива, трохи хвилююся, а ще мені дуже холодно. Лікарня досить велика, я таких ніколи не бачив. Тут є все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу добре. Я би хотів працювати у відділенні швидкої допомоги. Шукати фахівців за кордоном німці змушені через брак власних кадрів. За приблизними оцінками, країні не вистачає щонайменше кілька сотень тисяч працівників. Йдеться про представників найрізноманітніших професій. Це медсестри, медбрати, програмісти, металурги, електрики, інженери та кухарі. Поліпшити ситуацію на німецькому ринку праці має його лібералізація. У березні цього року набуде чинності закон, який спрощує працевлаштування в Німеччині іноземців. Зокрема, громадян держав, які не входять до Європейського Союзу, тобто і українців. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Послання з минулого. У Дніпрі жінка знайшла новорічного листа від солдата радянської армії до матері. Автора послання допомагала розшукувати Олена Мандалюк. З новим 1944 роком. Так солдат Володимир Мороз вітає свою маму Степаниду. Його лист відшукала Олена Присягіна. Жінка полюбляє історію рідного міста. Чи не всі книжки купує ось у цьому комісійному магазині. Одного разу до її рук потрапив цінний примірник. У довіднику дівчина й знайшла цього листа. Чоловік, цей солдат, він лежав в госпіталі. І от він розповідає немного о своїй житті там. Жизнь в лазарете веселая. Читаем книги, играем в шахматы и шашки, слушаем радио. Кормят в лазарете хорошо. Скоро поправимся и после 2 лет подпольной работы, после ранения с новыми силами, пойдем добивать ненавистных фашистов. С тем до свидания, Вова. Ну, вот такие строки очень трогательные. Олена взялася розшукувати родичів солдата, чи навіть його самого. З'ясувалося, Володимир Мороз служив на 3-му українському фронті. У вересні 44-го був нагороджений медаллю за відвагу. На вулиці Магазині, 29, за адресою отримувача Степаниди, наша знімальна група не знайшла. Ну, тут Магазина 29, один нету Мороз фамілії. Тут Яктистови, Блажнови, ну, це Манвіляни, от ми, нету Мороз. Тетяна Феокнистова – місцева старожителька. Розповідає, у цьому будинку жили її батьки, і вона вже понад 70 років мешкає. На пошуку родини Мороз рушаємо разом. От одні морози жили, потім там старі. Як виявилося, Степанида Дмитрівна працювала на місцевому хлібзаводі. Пригадують і солдата Володимира. Гука був, це... Ну, це стоїть, ну, зараз там ніхто не живе, ну, як, там продали, там зовсім чужі люди живуть. Ну, я помню, ребенком была, ну, ее Танин, отец Владимир, Вова. За словами пані Тетяни, Володимир Мороз років 30 тому переїхав до Києва. Чим займається і де мешкає, жінка не знає. Поки що невідомо і хто міг принести довідник до комісійного магазину. В книгах знаходять такі цінні речі. Буває, ми відкриваємо, а там фотографії і Кристин, і свадебні, все. Потім чоловік приходить, от у нас квитанції такі є, ми віддаємо тоді. Так що книга хранить пам'ять, історію.
Імовірно, лист лежав у книзі дуже довго. Пожовклий аркуш польової пошти навіть лишив відбиток. Утім, власниця книги Олена Присягіна сподівається, можливо, хтось із родини Мороз побачить цей сюжет. Жінка готова повернути листа його власникові. Олена Медлюк, Іван Біленк, телеканал «Інтер», Дніпро. Щонайменше 15 курганів доби ранньої бронзи розорали аграрії на Черкащині. Археологи виявили їх ще на початку 90-х, але через брак грошей дослідити не змогли. Цей район міг стати туристичною меккою, але тепер тут просто фермерське поле. Чому, розбирався Станіслав Кухарчук. Михайло Сиволап відчиняє двері до музею археології. Всі його скарби експонуються у двох невеличких кімнатах у центрі Черкас. Здебільшого тут зібрано предмети побуту людей, які жили на цій землі ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Дослідивши понад три десятки курганів-поховань, археолог впевнений, колискою сучасної європейської цивілізації була саме територія нинішньої України. Відповідь значною мірою лежить тут у нас, в наших курганах. От. Тут треба їхніх предків шукати. Не тільки вже в бронзовому віці індоєвропейці розселились від Ірландії до Індії. Кургани неподалік Черкас. Пан Михайло досліджував ще на початку 90-х. Більшість експонатів епохи ранньої бронзи були знайдені тут, у могилах давніх аріїв, на глибині 5-6 метрів. На площі в 1,5 гектара зосереджено щонайменше 15 таких курганів. Їх можна розгледіти лише з висоти. На космознімках ми можемо побачити як мінімум раз, два, три, чотири, п'ять. В принципі, осьом можуть бути. Це ті, які мають хоч якусь висоту, ну приблизно хоча б на півметра і більше. Хоча ще у 90-х ці кургани були заввишки у 2 метри. Через брак грошей дослідити прадавні могили археологи не можуть і дотепер. На це держава коштів не виділяє, а унікальні кургани із року в рік розорюють аграрії. Це рідкісний випадок, коли ось така тісна курганна група степових курганів знаходиться. Ну, як правило, такі тісні групи бувають скіфські кургани, давньоруські. У нас таких груп... Ну, на всю область, я не знаю, на пальцях одної руки можна порахувати. Земля, де розташована курганна група, належить Червонослобідській об'єднаній громаді. Староста села Вергуни каже, поле здали в оренду фермерському господарству ще в 2018 році. Його на посаді тоді ще не було. І про те, що на цих землях є історичні об'єкти, він не знав. Питання знищення пам'ятки вже вивчають у прокуратурі. Слідчі кажуть, господарство не мало право розорювати кургани. У рамках провадження правоохоронці вивчили договори оренди, і в них збереження курганів було чітко прописано. Черкаська місцева прокуратура звернулася до господарського суду про усунення права користування цією земельною ділянкою, а також керівнику фермерського господарства на даний час оголошено підозру у вчиненні злочину. Збитки, завдані знищенням курганів, сягнули 171 мільйона гривень. Археологи сподіваються, якщо правоохоронцям вдасться стягнути ці гроші з аграріїв, то хоча б невеличку частину з них держава таки виділить на дослідження унікальних історичних поховань. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Сьогодні в Україні день селфі у музеї. Відвідувачів запрошують робити світлини з експонатами і розміщувати їх у соцмережах. Що з цього вийшло, розкажуть мої колеги. У Запоріжжі музейний флешмоб став міжнародним. На козацьку січ завітали турки. Після Києва та Львова молодь зі Стамбула вирішила відвідати й Хортицю. Про міжнародний день музейного селфі чують уперше. Звідси відкривається мальовничий краєвид на скелі та греблю. Це просто неймовірна краса. Тут варто побувати кожному. У заповіднику кажуть, до акції долучаються вже третій рік поспіль. Топовий об'єкт національного заповіднику Хортиця – це цей комплекс, на якому ми знаходимося, це Запорозька Січ. І другий по значущості – це музей судноплавства. Туди не так легко дістатися, але він того вартий. Найкраще селфі з Хортиці визначать завтра за допомогою комп'ютерної програми. Переможцеві обіцяють приз. Десятки учнів сьогодні завітали до обласного художнього музею в Кропивницькому. Роблять селфі індивідуальні, групові та з учителями. Усі на тлі творів мистецтва.
подруги шестикласниці. Участь у міжнародному флешмобі музейних селфі беруть уперше. Мені дуже подобається музей цей. Не роблять і вчителі. Кажуть, так цікаво, в музеї ще час не проводили. Це дуже корисно і весело так провести час, тому що діти дуже люблять робити селфі. А тут вони не просто роблять селфі, а долучаються до творів мистецтва, до атмосфери музею. Після фотосесії учням розповідають найцікавіші факти про твори мистецтва музею. Приєднались до флешмобу більше вже 100 українських музеїв, що дуже приємно. І якщо минулі роки у нас не дуже багато було відвідувачів, не так вони були зацікавлені, то цьогоріч ми спостерігаємо прям нашестя, можна сказати, відвідувачів. До речі, із ранку у нас дуже було багато сімейних пар. Світлини школярі викладають у соцмережі. Найкращі автори отримають річний абонемент на відвідування музейних виставок. Олена Бринза, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер». Чому батько Меган Маркл свідчитиме проти неї у суді? Та навіщо Борис Джонсон хоче пришвидшити ремонт Бігбена? Про це та не тільки у нашому огляді. Димова завіса, брудно-сірий серпанок від австралійських пожеж огортає планету. За даними космічної агенції НАСА, шлейф від згарища подолав уже половину шляху довкола Землі. І за підрахунками, він щонайменше один раз зробить повний оберт. Дим від пожеж уже погіршив якість повітря у Новій Зеландії. Його частки також забарвили в темніший колір сніг на гірських вершинах. Перед крижаним обличчям небезпеки на півночі Індії туристи зняли на відео сходження масиву снігу в горах. Маса поволі сповзала дорогою у штаті Гімачал Прадеш, заблокувавши проїзд. Спершу мандрівники захоплено розглядали видовище і знімали його на телефони, а згодом кинулися навтьоки. У Каліфорнії пасажирський літак скинув реактивне пальне над житловими кварталами, зокрема над кількома школами. Діти та дорослі поскаржилися на запах у повітрі. За їхніми словами, він роз'їдав очі. Постраждалим надали медичну допомогу. Лайнер прямував з Лос-Анджелеса до Шанхая. В авіакомпанії кажуть, був змушений скинути пальне внаслідок аварійної ситуації на борту. У Таїланді рятувальники зняли із скелі бейс-джампера, який провисів там близько 6 годин. Мандрівник з Австрії застряг, коли його парашут зачепився за каміння на горі Као Окталу в південній провінції Пхатхалунг. Чоловік висів на висоті 175 метрів. Рятувальна операція минула успішно. Сімейна мелодрама. Батько Меган Маркл може свідчити проти неї в суді. Герцогиня Сасекська позивається до британського таблоїда Mail on Sunday через публікацію особистого листа. Свої переживання, написані від руки на 5 сторінках, Маркл відправила батькові Томасу після весілля. Просила дати їй спокій і не бовкати зайвого пресі. Той злив листа в мас-медіа. Тепер таблоїд викликає чоловіка свідком на свій захист. Велика перемога маленької дитини. В американському штаті Огайо вся школа зібралася, щоб привітати оплесками повернення 6-річного Джона Олівера, який вилікувався від раку. Хлопчик пройшов курс хіміотерапії і здолав лейкемію. Попри хворобу вчився вдома, тож не відставав від однолітків. У перший день навчань учні зробили малому сюрприз, дружньо зустрівши в холі. Свято власним коштом. Борис Джонсон запропонував британцям скинутися на ремонт Біг Бена, щоб відзначити Брекзит гучними ударами годинникової вежі. Знаменитий часомір уже кілька років закритий і мовчить. Його запускають лише у виняткових випадках. Зараз на ремонті язик самого дзвона. Щоб пришвидшити роботу і впоратися до 31 січня, треба щонайменше півмільйона фунтів. Хоробрий кіт з Каліфорнії став інтернет-знаменитістю. Домашній улюбленець на прізвисько Макс понад півхвилини змагався з трьома койотами. Протистояння потрапило на камеру відеоспостереження. Макс мужньо тримав оборону, доки на допомогу не прийшли господарі. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора. До зустрічі.